Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати надзвичайно смачну тушену рибку хек. Для цього нам необхідно 3 рибинки, вже почищені хеку, 2 морквини, в мене взяті з морозилки, 3 цибулини, мука, 3 столові ложки майонезу, 2 столові ложки томатної пасти, сіль, перець, лавровий лист, підсолена водичка для рибки і олія. Перше, що нам необхідно зробити, це порізати хек невеличкими шматочками. Ось приблизно такими. І одразу буду відправляти у підсолену воду, для того, щоб одразу потім жарити. Хто хоче солить рибку окремо, в мене звичка кидати її у підсолену водичку. Ставимо розігріватися сковорідку. Додаємо трішки олії. Поки вона розігріється, ми наріжемо цибулю. Ріжемо на 4 частинки. Так мені вона здається смачнішою та соковитішою. Цибульку порізали, відправляємо жаритись до сковорідки. Жаримо до золотистого кольору. Трішки піджарилася вже, можна кидати моркву. Зараз вона в мене трішечки розтане, і тоді я вже посолю і поперчу. Солимо та перчимо за смаком. Поки цибулька з рибкою будуть тушитись, ми дістаємо нашу рибку з водички. Кожен шматочок віддушуємо, щоб не було багато водички, і виложуємо на тарілочку. Коли рибка з морквою пожариться, ми розпочнемо жарити рибку. Додаємо майонез та кетчуп. Вимішуємо та тушимо ще буквально 4 хвилинки. Наша заправка готова, можна переходити до обсмаження рибки. Кожен шматочок паніруємо в муці та викладаємо вже на гарячу сковорідку.
Жаримо рибку до готовності. Хек готовий, виложую його у скляне деко. Поверх хеку розложуємо нашу зажарку. Розподіляємо, щоб кожна рибка була прихована під такою невеличкою шубкою. Ложимо лавровий лист, можна трішки так всерединку, щоб був кращий аромат для нашої рибки. Та додаємо трішки води, щоб вона гарно пропарилась, протушилася. Можете давати кип'ячену гарячу воду, швидше запечеться. І відправляємо в духовку розігріту на 180 градусів. Тушимо приблизно 30-40 хвилин, в залежності в кого як пече. Наша рибка вийшла надзвичайно ароматною та соковитою. Раджу всім приготувати. Смачного!